9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Пасенок. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 28 разів. Застосували і важке озброєння. У районі Луганського на Світлодарській дузі тричі завдали ударів зі 120-х мінометів. З такої ж зброї били на Приазов'ї, Погнутовому та Водяному. Окрім того, вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів та бронетехніки. Українські військові були змушені відповісти. Розвідка повідомляє про 4 знищених та 6 поранених бойовиків. Нашим воїнам на передовій доводиться час від часу відкривати вогонь, щоб змусити противника припинити обстріл. До ворожих провокацій українським бійцям не звикати. З передової матеріал наших кореспондентів. Русські уїхали, а ці тепер сидять ніже води, ніже трави. Нічого не роблять. Околиця Авдіївки, неподалік Ясинувацька розв'язка. Це передова, де майже кожен метр землі зрошений кров'ю українських солдатів. Бійці кажуть, зараз тут тиша і спокій, порівняно з тим, що було ще півтора місяця тому. Час від часу стріляють ворожі снайпери, але до цього хлопцям не звикати. Ребята на посту були, ну, пролетіло 2-3 рази, ну, одиночними, снайперські і по позиції, так що. Працюють крупнокаліберні пулемети, стрілкові. У нас просто дистанції такі, що достатньо і автомат Калашникова. Про війну і диспозицію сторін нам розповідає Олександр. 30 років, він офіцер з Краматорська. В армії від початку бойових дій. Ну, у мене історія стандартна, простого чоловіка, простого чоловіка, у якого були свої цілі, своє майбутнє, тобто, яке навіть, можна сказати, не зв'язане з війною. На 2014 рік просто все перечеркнув. Олександр – магістр політології та філософії, а ще закінчив Академію держуправління при президентові України. Але зараз у формі і з автоматом на передовій, у підпорядкуванні рота солдатів. Мені потрібно вже захищати кандидатську, здавати плани. А я просто подивився, ну, мені стало скучно, от реально скучно. Тому що для воювавших мужчин війна ніколи не закінчується. І я навіть для себе таку формулу виробив, що я політика, коли я по мобілізації пішов на війну, я політикою займався більше, ніж на кафедрі політології. Війна неодмінно закінчиться нашою перемогою. Олександр у цьому впевнений. Аналізує як політолог, як військовий. Потрібен момент і армія з досвідчених бійців, яка у нас уже є. Якщо в якийсь період, якщо політична ситуація сложиться в нашу сторону, а може і нам прийдеться видавлювати противника і забирати свої території, це буде говорити об активній фазі війни, то багато повернуться. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Дмитро Раскольников, Ігор Щепет. Новини телеканалу Інтер. Підконтрольні бойовикам Горлівці на міні підірвалися 4 підлітків, 3 з них загинули. Ще одного 10-річного хлопчика госпіталізували в тяжкому стані. Тепер лікарі борються за його життя. Діти гуляли в лісосмузі на окупованій території, яку напередодні замінували бойовики. Росія може обміняти Олега Сенцова на російських громадян, засуджених у США. Про це пише російське видання «Нова газета» з посиланням на джерело, близьке до переговорів щодо обміну полоненими між Росією та Україною. Повідомляють, що йдеться про росіян Віктора Бута та Костянтина Ярошенка, яких затримали за торгівлю зброєю, наркотиками та підтримку терористів. А також Марію Бутіну, підозрювану в незаконному лобіюванні інтересів Росії в Америці. За словами джерела, Москва готова обговорювати це безпосередньо з Вашингтоном. Нічне пограбування зі стріляниною у центрі Києва. Невідомі вдерлися у приватний будинок, забрали цінні речі. На виклик одразу приїхали поліцейські. Втікаючи, грабіжники відкрили вогонь і застосували гранату. Одного правоохоронця поранено. Нині він у лікарні. Його життю нічого не загрожує. Згодом неподалік будинку поліцейські знайшли мертвого чоловіка. Тепер встановлюють його особу та чи був він причетний до пограбування. У столиці діє план перехоплення. Було використано гранату. Один поліцейський отримав поранення вогнепальні, його доставили швидку допомогу. На теперішній час його життю нічого не загрожує. В ході переслідування неподалік, скажімо так, міста відходу було знайдено труп чоловіка з вогнепальними пораненнями. На теперішній час перевіряється. Ми вважаємо, що він причетний до скоєння цього розбійного нападу.
У Запоріжжі на Дніпрі перекинувся катер з трьома людьми на борту. Один чоловік загинув, ще одного госпіталізовано. Катер рухався на великій швидкості неподалік міста. За словами очевидців, раптово з нього випали двоє чоловіків. Один з них зараз у лікарні з тяжкими пораненнями. Він потрапив під гвинт. Тіло іншого дістали з річки за кілька годин. Цю інформацію згодом підтвердили і в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вимушені канікули. У Миколаївській області батьки не пускають дітей до школи, протестують проти освітньої реформи. Що саме їх обурило, з'ясували наші кореспонденти. Не знаю, сильно скучаю за тобою. 11-класниця Інна бачиться зі своєю мамою раз на тиждень. Тепер вона змушена вчитися у сусідньому селі і жити на орендованій квартирі. Цього року Інна та її однокласники не змогли піти в рідну Ульянівську школу. Її реформували. Тепер в ній можна отримати тільки неповну середню освіту. Старшокласникам з прилеглих сіл довелося перейти в Сухоїланицьку опорну школу. Але дістатися туди практично неможливо. Тому багато батьків відправили дітей в інші навчальні заклади. Хто за межі поїхав в області? Кременчуг, там, хто пішов в Миколаїв навчатися, хто на Одесу, ну, у кого які можливості були. Ми ось, наприклад, на Новоінгульську школу поїхали. Суцільні вибоїни та повна відсутність асфальту – це дорога в опорну школу. Батьки підрахували 24 кілометри і близько години дороги тільки в один бік. І це при гарній погоді. У мене ось дитина ходить в 9 клас. Яка перспектива далі? Ми не бачимо ніякої перспективи. Ми не бачимо так само тої опорної школи. Обурені змінами і педколектив. Ще в червні учителі звернулись до суду, але позов відкликав відділ освіти. Наступний подали вже батьки. Він зараз в Одеському апеляційному суді. І коли почнеться розгляд, невідомо. Комісії не було, конкурсу шкіл не було, громадські слухання повинні були, не було громадських слухань, далі педагогічні слухання не було, учнівські слухання не було. Керівник Новоодеського відділу освіти нам пояснив, говорити про створення Сухоїланицького освітнього округу почали ще 6 років тому, а в цьому році рішення затвердили. Тільки ось створити всі необхідні умови не встигли. Від села Сухий Єланець до Ульянівки проводився влітку ремонт. Там робили певні служби. Я повідомляв батькам, що з районного бюджету виділено 1 мільйон 500 тисяч гривень для ремонту цієї дороги. Ось як ця дорога виглядає після ремонту. Батьки заявили, поки не відремонтують дорогу або не скасують рішення про створення освітнього округу, дітей на уроки не пускатимуть. Вони вже звернулись до місцевих депутатів, однак ті на сесії слухати їх не стали. А ось після візиту журналістів дорогу почали готувати до ремонту. Ми ще повернемося до цієї теми і будемо стежити за ходом робіт. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Тварини – не розвага. Ця фраза звучала напередодні в багатьох містах України. Сотні активістів вийшли на вулиці разом зі своїми домашніми вихованцями на марш за права тварин. Наші кореспонденти розкажуть подробиці. На площі в центрі Івано-Франківська зібралося більше сотні людей. Зоряна прийшла зі своєю улюбленицею Бонею. Каже, їй небайдуже доля тварин, особливо тих, яких експлуатують у цирку. Свій візит туди ще у 4-річному віці із жахом згадує досі. Приїзний цирк, не пам'ятаю звідки. І вивели на, так би мовити, на розвагу дітям 4-місячне ведмежатку Ніка, яке було замордоване тими дітками. І, власне, після цієї оказії я жодним чином не підтримую цирк, не ходжу, ще з дитячих років. Використання тварин задля вигоди перейшло всі межі допустимого, кажуть зоозахисники. Вони вимагають заборонити роботу хутряних ферм та станцій із цькування диких тварин по всій країні. Ці люди, які одягають хутро, вони не бачили, в яких умовах на звірофермах утримуються тварини. Вони не бачили, як їх вбивають. Присутні вимагали створити зоополіцію і посилити покарання за знущання над тваринами. Десятки собак гинуть від рук людей майже щодня, але винних правоохоронці не квапляться шукати. В Івано-Франківську марш за права тварин проходить вдруге. Головна мета акції, кажуть організатори, черговий раз звернути увагу людей на проблему. Результати попереднього маршу ми спільно зі всіма мешканцями Івано-Франківську добились заборони повністю на використання диких тварин. Неважливо, чи це є собака, чи кішка, взагалі будь-яких тварин в цирках на території нашого міста. Збиралися зоозахисники і в Чернівцях на центральній площі. Десятки активістів закликали до дбайливого поводження з тваринами. І також підтримали івано-франківських активістів, виступивши проти одягу з натурального хутра. Ми є голосом тварин!
Підтримати всеукраїнську акцію захисту тварин в Черкасах вийшли більше сотні людей. Містяни взяли на марш своїх вихованців, здебільшого тих, яких врятували самі або забрали з притулків. Такі ж марші провели ще в 20 містах країни. Анастасія Староводжана, Дучак, Ольга Паламарюк, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер». Європейський Союз виділив 1,5 мільйона євро допомоги жертвам землетрусу та цунамі в Індонезії, там, де далі збільшується кількість загиблих. Їх уже щонайменше 832 людини. Такі дані тамтешнє управління з ліквідації стихійних лих. За оцінками Червоного Хреста, загальна кількість постраждалих перевалила за 1,5 мільйона. Хвилі, спричинені землетрусом, сягали 6 метрів завишки. Вода поховала під собою цілі селища, тож більшість мешканців загинули під уламками зруйнованих будинків. До рятувальної операції влада залучила армію. Із зони лиха постраждали евакуюють у табори тимчасового утримання. Там їм надають першу медичну допомогу, харчі та нічліг. Влада припускає, що число жертв може сягнути кількох тисяч. Щонайменше 2 людини загинули і понад 100 травмовано внаслідок тайфуну Трамі в Японії. Швидкість вітру там сягнула 160 км за годину. У Токіо сильний вітер виривав з корінням дерева, потрощено автівки, вітрини крамниць. У західній префектурі Міядзакі місцева річка вийшла з берегів, затопило десятки будинків. Без електрики майже 500 000 осель. Евакуйовано понад 120 тисяч мешканців, скасовано сотні авіарейсів. Понад 18 тисяч людей загинули від рук російських військових за 3 роки їхньої участі в сирійській війні. Такі дані наводить Сирійський центр з моніторингу прав людини. Серед загиблих майже 8 тисяч мирних жителів, зокрема й понад 3 тисячі жінки та діти. За допомогою російської армії режим Асада взяв під контроль до 2/3 Сирії, тоді як до цього підконтрольна територія становила лише чверть. Тим часом у Комітеті Російської Ради Федерації з оборони та безпеки офіційно заявили, за 3 роки операції в Сирії загинули 112 російських військовослужбовців. Експерти припускають, що ці дані значно зменшені. Мовляв, лише 7 лютого цього року під час атаки на сили коаліції на чолі зі США загинуло 300 росіян. Крім того, не враховано втрати російських найманців, що воюють у Сирії неофіційно. Поблизу узбережжя Туреччини затонув човен з мігрантами. Загинуло 5 людей. Надувний човен перекинувся поблизу регіону Едірне. Припускають, що в ньому перебували щонайменше 1,5 десятка нелегалів. 5 серед них і 2 організаторів перевезень вдалося врятуватися. Вони самотужки допливли до берега. Пошуки решти мігрантів зараз тривають. Десятки тисяч бразиліянок вийшли на акцію протесту проти ультраправого кандидата Жаїру Болсонару. Його вважають фаворитом президентських виборів. Протестувальниці обурені його жінконенависницькими та гомофобними висловлюваннями. Вони несли плакати з написом «Не він». Через скандальні заяви Болсонару вже встигли охрестити бразильським Дональдом Трампом. Акції протесту пройшли і за межами Бразилії, в Дубліні, Парижі, Будапешті, в Бейруті. Проти Болсонару виступила навіть американська поп-зірка Мадонна. Президентські вибори в Бразилії відбудуться вже цієї неділі. Понад 91% македонців підтримали ідею перейменування своєї країни під час референдуму, що відбувся напередодні. Попри низьку активність, лише близько 35%, прем'єр-міністр Македонії Зоран Заєв назвав волевиявлення успішним. Тепер слово за парламентом. Для ухвалення позитивного рішення необхідно, щоб за зміну назви проголосували 2/3 депутатів. Якщо це станеться, країну офіційно перейменують на Республіку Північна Македонія. Це покладе край давній суперечці з Грецією, яка заявляє права на стару назву, та відкриє македонцям шлях для вступу до НАТО та ЄС. Антидопінговий пес. У Швеції вдалися до нового методу виявлення заборонених речовин у спортсменів. Там пошукових собак вчать винюхувати не наркотик, а допінг. Який вигляд має гроза шведських атлетів, знає Аліса Орлова. До одного з хокейних залів Стокгольма приїхав 4-лапий винюхувач. Спрінгер-спанієль Моллі бігає коридорами і зазирає по усіх закутках у пошуках речовини, яку її дресирувальники заховали у роздягальні, взутті та сміттєвих баках. Так собаку готують для унікальної місії. Він стане першим у світі пошуковим псом, який виявлятиме не наркотики, а допінг. Вона може виявити багато речовин – стероїди, тестостерон, звичайно, різноманітні порошки, таблетки. Винюхає навіть закриті ампули з забороненою рідиною. Швеція поки що перша у світі країна, фахівці якої вирішили створити новий напрям у дресируванні пошукових собак. Головна мета цієї ініціативи – мінімізувати вживання спортсменами препаратів, які штучно підвищують їхню витривалість.
Звичайно, ми не можемо вилучити з ринку усі речовини. Їх використовують передусім з лікувальною метою. Утім, відтепер завжди зможемо виявити спортсмена, який вдався до нечесної гри, і притягнути його до відповідальності. Молі, яка народилася у Північній Ірландії, раніше була пошуковим собакою на шведській митниці. Там її помітив Майкл і не зміг пройти повз. Знаючи про пошукові таланти своєї улюблениці, Майкл, який працює антидопінговим офіцером у Шведській федерації спорту, вирішив долучити Молі до професії. Я вже знаю, що різні антидопінгові організації також замислюються про використання таких собак. Звичайно, ми змушуємо спортсменів здавати аналіз на допінг, але нам вже давно потрібні нові методи. Я думаю, Молі допоможе саме запобігти вживанню спортсменами допінгу, а не виявляти це постфактум. Молі тренується вже майже рік, тому вже невдовзі зможе приступити до роботи. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Ну і ще трохи спорту. Масштабний велопробіг влаштували у Львові. Кілька сотень його учасників проїхали на своїх двоколісниках 100 кілометрів горбистою місцевістю. Як долали нелегкий маршрут, бачила Галина Якушко. Площа Ринок, 400 велосипедистів зібралися, щоб позмагатися в швидкості і витривалості. Тут стартує велопробіг «Львівська сотка». Якщо проїхати просто 100 кілометрів, потрібно просто регулярно кататися. Якщо ви хочете виїхати там з 3 годин, то потрібно бути монстрами, як хлопці, от, і катати по 100, по 200 кілометрів регулярно. На питання, у чому сила, ці хлопці без вагань відповідають. Ну як? В ногах. Сили в ногах. Кожен день, не шкодуючи сил, вони намотують на своєму велосипеді по кілька десятків кілометрів. У мене, наприклад, за рік, ну, з нового року по сьогоднішній день десь вийшло вже майже 19-20 тисяч накату кілометрів. Серед учасників не тільки чоловіки. Марічка приїхала з Києва, щоб позмагатися з собою. Велоспорт для того, щоб перемагати себе, перемагати біль, перемагати страх, перемагати невпевненість. Тому хай якою я приїду, але для мене це буде перемога над собою. 100 кілометрів – це досяжна дистанція для будь-кого, хто перебуває в відносно непоганій фізичній формі. Ті, хто їдуть найшвидше, найтренованіші проїдуть, я думаю, десь до 3 годин, може 2.50, 2.40 навіть. Велосипедисти їдуть за спеціальною технологією. Гонщик є от впереді, один устал, ушов назад, другий в зміну веде. Потоки за велосипедистом легче їхати. Передній вітер розбиває. Ззаді вже 30% енергії менше тратять. Бажано мати шосейний велосипед. Це такі, як це. Тобто вузькі колеса, великі колеса, легка рама, руль, баран, для того, щоб можна було різну посадку займати. Маршрут проходить через кілька сіл і міст. Основна складність – стрімкі перепади висот. Класно, супер. Дуже чудово. Гарна погода, трохи розпогоділась. На тоді просто шикарно. Їхати супер. Нормально. Допочу так. А скільки років? 67. Фінішу дістаються не всі. Дехто сходить з дистанції, ще хтось травмується. Переможцем цієї велогонки став слюсар зі Львова Віктор Гузов. 100 кілометрів шляху він подолав трохи більше, ніж за 2 години. Було дуже складно, тому що, по-перше, дуже сильний перепад був сьогодні температур. Дуже сильні сьогодні були суперники. Дуже дякую моєму напарнику Василю Набоці. Гарно з ним сьогодні спрацювали, ну і за Львовом перше-друге місце. Проте медаль отримує кожен, хто перетнув фінішну пряму. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.